Державне бюро розслідувань затримало співробітника ТЦК на Одещині. Йдеться про Роздільнянський район територіального центру комплектування та соціальної підтримки. За даними ДБР, співробітник місцевого військкомату разом із знайомим правоохоронцем торгували так званими «білими білетами». Зазначається, що вони запропонували військовозобов'язаному чоловікові оформити документи про непридатність до служби. Той міг обрати причину – одруження із жінкою з інвалідністю або ж за станом здоров'я. Коштувало це 7 тисяч доларів. Правопорушник, кількох, власне, правопорушників затримали під час передачі грошей. Їм буде повідомлено про підозру. Ну і за відповідний злочин чоловікам загрожуватиме до 10 років ув'язнення. Про це і не тільки будемо говорити з Тетяною Сап'ян, це радниця з комунікації Державного бюро розслідувань. Добрий день. Вітаю, Юлія, вітаю, Олеже. І, до речі, хотіла би сказати, що або до 10 років ув'язнення, або це можливий також дисциплінарний батальйон для тих, хто порушив закон і був спійманий на місці злочину, і це доведено в суді, який передбачає досить суворий режим. Це, уявімо, що це так, це армія плюс в'язниця. Ну, давайте трохи більше деталей по цій справі і, можливо, про ті справи, в яких фігурують співробітники ТЦК з аналогічними підозрами. Юлю, я думаю, що ми можемо вже, так як багато часу проводимо і спілкуємося саме про порушення в територіальних центрах комплектування, уже підбити певні підсумки. Отже, що стосується ТЦК, це правопорушення з застосуванням фізичної сили або за статтею Кримінального кодексу перевищення службових повноважень. Ми з вами говорили упродовж 23-го року про незаконне збагачення, і там фігурували прізвища одеського, уже екс-одеського військома, зокрема. А також в процесі розслідування було встановлено, що і Рівненський обласний очільник ТЦК також зловживав тим, що хотів підзаробити. У нього було виявлено статки, які не доведені законом, понад 46 мільйонів гривень, зокрема. І можемо говорити про те, що отримання неправомірної вигоди. Зокрема, про той випадок, який ви розповідаєте на сьогоднішній день, це коли особи, працівники ТЦК зловживають своїми службовими повноваженнями і намагаються на цьому заробити. Послуги, які пропонуються в лапках, звичайно ж, це зняття з військового обліку, як ви сказали, отримання білого білету, це відстрочка від мобілізації і це довідки про непридатність, які дозволяють військовозобов'язаних перетинати кордон з Україною і виїжджати за її межі. Відповідно, такі випадки фіксуються, відповідно, такі справи направляються до суду, а суди вже виносять вироки в залежності від рівня злочину, який скоєний. Про інші справи теж хотілося б вас розпитати щодо розслідувань, які проводять ваші колеги з Державного бюро розслідувань. Резонансна особа і власне те, що її інкримінують. Я зараз говорю про Рената Кузьміна. 15 років із позбавленням майна, якщо я правильно пам'ятаю. Та це те, що з останнього маємо. І це все за державну зраду. Можете детальніше розказати про справу щодо цієї особи? Олеже, так, звичайно, можу. З моменту повномасштабного вторгнення ми часто з вами також говорили про державних зрадників. На жаль, їх таких кримінальних проваджень веде ДБР понад 2000. І, зокрема, ми з вами говоримо про політиків. І що стосується справи, де фігурує прізвище Кузьмін, то в жовтні 22-го року на той момент ще народному депутату було оголошено підозру у державній зраді. ДБР встановило, що напередодні після початку повномасштабного вторгнення він розміщував у ЗМІ пропагандистські матеріали, які шкодували Україні. Озвучував він їх у своїх виступах, в соцмережах, звичайно, ще на своєму особистому сайті, інформацію, яка мала пропагандистський характер. Звісно, що такі меседжі від народного обранця формували в суспільстві не найкращі настрої і шкодили суверенітетові. В березні 23-го року йому було обрано запобіжний захід, це тримання під вартою без права внесення застави. Розуміємо з вами, що в заочній формі
І наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт направлено до суду. Логічно виникає запитання, а де він? Чи розуміє слідство? Слідство припускає, що він перебуває на території Російської Федерації, але незважаючи на це, приватні адвокати, тобто сторона захисту його, максимально робили все, щоб затягувати розгляд справи у суді. Йдеться про його заяви, бо ви про це зараз згадали, які були зроблені вже після початку повномасштабного вторгнення. Чи в тому числі, і тут, я думаю, не лише про цю особу можна говорити, ті речі, які пропагувалися і транслювалися ще до 24 лютого 2022 року? Але ж я думаю, що ми можемо об'єднати з вами і до, і в момент. І ви знаєте, що Ренат Кузьмін не єдиний екс-народний депутат, який фігурує у кримінальних провадженнях про державну зраду, зокрема те, чим займається Державне бюро розслідувань. До речі, якщо ми з вами говоримо про самі процеси у кримінальних провадженнях, які стосуються народних депутатів, давайте пригадаємо, що Ілля Кива – це екс-народний депутат, який отримав ще тоді, коли ще до того, як у ЗМІ з'явилася інформація, що його вбито, суд визначив йому 14 років за державну зраду, позбавлення волі з конфіскацією майна. Звичайно, що медіа і пропагандистські, і в Україні так також писали про те, що невдовзі після цього його було вбито, але в ДБР офіційного підтвердження наразі немає. Почули. Дякуємо за інформацію оперативну. Тетяна Сап'ян, нагадаю, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, щойно з нами на прямому зв'язку.